Добрый вечер. В эфире Prime на канале АТР. Это время, когда я стараюсь знакомить зрителей нашего замечательного, уникального, единственного в мире крымско-татарского телеканала с самыми разными людьми, которые в идеале нам близки по духу. Но сегодня мой гость, он идеально нам близок по духу на 100%. Я его давно знаю, хотя редко вижусь. Это ветеран, волонтер, автор стихов. Я даже не знаю, кто еще, потому что я с людьми знакомлюсь по Википедии, а в Википедии у него нет статьи про него. Поэтому я не могу узнать все его 144 ипостаси. Вот. А зовут этого прекрасного человека Глеб Бабич. Салям алейкум. Алейкум салям. Вот. И сегодня будет необычная программа. Как иногда, знаешь, спрашивают, какая тема программы. Мне всегда в ступор становлюсь, как будто тут, ну, мы же не допрос по уголовному делу проводим. Ну да. Хотя заслуги определенно имеются у каждого. Вот. Но сегодня тема моего прайма – это, собственно, Глеб Бабич. Возражений нет? Нема. Важка тема, але я впораюсь. Ну, ты знаком же с этим человеком немножко? Трошки. Чуть знаком, да? Ну, что знаешь, что скажешь, что не знаешь уж там. Значит, я немножко зрителям про тебя расскажу, а ты добавляй. Вот я начну с поэзии, с музыки. Многие песни гурту Козак Систем, моего одного из любимых, написаны на твои стихи. Ну, є на мої стихи, є і з музикою мої. І навіть з музикою твоєю є, да? Ну, до речі, яким інструментом володієте? Гітара, трохи клавішні. Ну, вчився я по класу гітари, по класу фортепіано. Прям в школе вот музыкальной? Прям так, вот это вот мальчик, вот этот вот футляр, 6 да? років, нещасну маленьку дитину. В мене тато дуже гарний музикант, дуже гарний піаніст, хоча за фахом він інженер, але... І ось мене в 6 років. Здали на рояль. Да. Після цього я 3 роки відзанімався, сказав, все. Що все? Говорю, піду на гітару. І пішов на гітару. А на гитару не брали 6 лет, на гитару брали с 3-го класса. Так точно. Ага. Почему? Я так удивлялся. Народники, це називалось народники, вони по-іншому. От з першого можна на класику йти, на скрипку, на фортепіано. А народники там акордеон, гітара, до речі, народний інструмент? 5 років. То всі ці класичні інструменти 7 років була школа. А народні інструменти, включно з гітарою, 5 років. Пытаюсь вспомнить, какого народа инструмент гитара. Ну, я так думаю, іспанського, як мінімум. Может быть. Может быть. И вот этот вот мальчик пошел в школу. Я прям хочу сначала начать, вот прям с детского сада. Добре. Вот, значит, выучился. И прям классическая гитара, этюды Паганини, там вот это все. Спершу да? так. Потім прийшов дуже чудова людина викладати мені. Зараз він керує оркестром, Ніколай Фалько, Миколаївським музично-драматичного театру. І він такий прогресивний музикант, і він мені сказав, чувак, чого ти по життю хочеш? Оце грати сарабанди, чи ти хочеш там драйву хочеш? Я тебе навчу. І навчив, за що йому величезна подяка. І почалась в мене музика, вона дуже рано почалась. В мене свій перший гурт, мені ще 14 років не було. Який рік? 14 років не було, 85-й чи 4-й. Так тогда было все запрещено. Так, запрещено. Вы же, наверное, не гимн Советского Союза исполняли. Один раз мені навіть трохи не вигнали зі школи за гімн, тому що була неділя. Нікого в школі не було, і ми виставили апарат. Це єдиний день, коли ми на сцені репетували. Коли нікого не було, да. Да. Ага. І поки там підключалося все, я взяв гітару, вийшов в мікрофон і заспівав гімн Радянського Союзу. Але заспівав гімн Радянського Союзу, ну, як тобі, це було щось середнє між рок-н-ролом і блатняком. У цей час директор моєї школи з якоюсь комісією, якийсь, ну, терміново щось треба було в школі подивитися. Вони йдуть, а це вже майже літо, вікна відкриті, і з неба щось таке лунає, і знайомі слова. І вони молотили в ці двері, а ніхто ж не слухає, я ж лабаю. Як вона, ну, дякую їй, вона, як вона, а я був, мене приймала, я
один із перших був піонером, і один із перших був комсомольцем, але мені звідти виганяли декілька разів. Мені вводили в комітет комсомола, виганяли, тому що я був розгільдяй, музикант, я добре вчився, але розгільдяй був Мы страшенний. хотели тебя, наверное, все-таки наставить на путь истины, чтобы ты нормальным человеком стал. Да, вони все зробили для того, щоб я не став таким, як вони хотіли, і тому я їм дуже вдячний. Але я жартую, в мене було дуже велика кількість, навіть в радянській школі були вчителі, які дійсно розуміли, що людині потрібно, розумієш? Щоб бути людиною, а не тим, ким від тебе хочуть. Это был Николаев город? Це був Скажи місто мне, Миколаїв, так. неужели у тебя, вот у меня о школе воспоминаний не очень. Я просто чуть младше, но не принципиально младше. Я помню, как пришла комиссия с училкой, с моей типа там классной руководительницей, родительский комитет, а мы же, я рос таким ребенком, мы купили карту Соединенных Штатов с отцом в московском единственном магазине, где были карты разных стран. Она такая была, как положено, серенькая, такая некрасивая, но все штаты обозначены. Мы, чтобы не порядок, мы взяли на картонку, наклеили, разукрасили каждый штат, обвели каждую столицу штата и повесили над моим столом. И они заходят, значит, а у меня тут карта мира, дальше карта Советского Союза, и наконец им подходит к столу, говорит, а тут где у тебя расписание? Они поднимают голову, это комитет, и у меня там карта Соединенных Штатов. С тех пор и почти до последнего класса меня презрительно называла классная руководительница «поклонник Америки». Ти теж поділ, що таке було? До мене взагалі не можна було в кімнату пускати таких людей, тому що в мене, я ж музик, в мене були плакати, які мене з-за кордону привозили, музичних інструментів, музичних гуртів. Це було завішено все. Я Скажи, метал був. Да. Ну, я ж у нас, ми ж одинаково примерно. Метал, так. Звісно, але зараз мені зі школи повезло, тому що і школа була непогана, хоча така завзята, як всі спеціалізовані школи, а це була англійська школа, такі, вони мали бути святія Папи Римського. Але були нормальні вчителі. В мене було дуже чудовий клас і дуже чудова паралель. Ми підтримуємо відношення досі між собою. І мені просто повезло, і, мабуть, тому що я в такому оточенні був, мені дуже велика кількість моїх фокусів сходила з рук. Як група-то називалася? Це було чудово. В мене перша група моя найперша називалась «Варіант», а потім ми вже почали грати по клубах, і нас запросили до, по клубах не таких, як зараз, клубах, по нічних клубах, а по клубах... Сільських? Ні, це така дома культури. Дома культури, по районам. І нас запросили тоді до клубу МВД. А в клубі МВД потрібно було, ми вже тоді писали свої пісні, ми не завжди казали, що вони наші, але, нічого там. Або взагалі пофіг. Але ти маєш відіграти оце і це, тому що це клуб МВД, наприклад. Угу. Типа наша служба опасна і трудна? Може не так страшно, але. А нам тоді вже по 15 років, саме такий, знаєш, вік. І коли ми це, дуже класна апаратура, дуже все класно, а там ще старші хлопці грають. Пацани, наступіть на горло свої пісні. Декілька пісень зіграли, а потім робіть, що хочете. Як ваша група називається? Я говорю, ми міняємо назву. Як компроміс. І от ми декілька років пробули компромісом. Так званим. Музика якщо людина творчістю якоюсь займалась щиро, у радянський період дуже легко було виживати. Коли люди споминають, як їх там давило щось, ти через мистецтво міг випускати все, що хочеш. Ти мог трохи замаскувати і ржати, розумієш, коли люди кивають, а ти знаєш, що зашито в тому, що ти робиш. І, по-перше, це молодість, а по-друге, оцей дух бунтарства. І ти, будь-який нормальний музикант тоді, ти пам'ятаєш, це, як частина спротиву. Це людина, яка працює в забороненій зоні. Да, тем более, слушай, сейчас это не понять, само слово «рок», когда ты произносил, уже все оглядывались так.
Какой А я широк, ще да. крутив, ну, у нас був апарат, і я ще крутив дискотеки. Це була відоміша дискотека в Миколаєві, вона шкільна, але ми зробили такий звук, світло, ну, дуже Цвета добре. музика Такі со стеклами програми. вот В мене, этими. у нас була дуже добра фонотека, доступ до музики, і сучасної, тоді бунтарської, там, «Машина времени», «Воскресенье», і де платівок іностранних. Ну, і до нас ну, хотіли потрапити. У нас такі були програми, у нас програми були. І до нас, як до справжньої дискотеки, кожного місяця, 5 числа, приходила бумага. І от якщо ти не знайшов гурту, який тобі подобається в цьому списку, да ні, завжди знаходив. От все, що можна любити, що наше, що не наше, це було в цьому списку такими маленькими буквами з двох сторін. З однієї сторони западні групи, а з другої, з іншої сторони наші. І ну, там було, наприклад, ну це треба було жуті нагнати, і там була, наприклад, група КГБ. А я, ну, ми ж наблатикані, а що це за гурт? І ми давай шукати. Нема такого гурту, просто от для страху, от в цьому списку должна бути група, яка КДБ. Ну, це, ну, так недолуго і безпорадно виглядало, що це ну, ще більше ну, сміху Ну, визивало. в общем, они соблюдали какие-то формальные правила. На самом деле, Да. ну, вот я думаю, ты был очень популярным человеком в городе Николаев. Потому что человек, который ведет дискотеки в лучшем Да, ну, клубе. у своїй школі безперечно, в районі так. Ну, з музикантами іншими ми спілкувалися. Да, музикантам тоді було б чудово, цікаво. Ти був завжди цікавою, популярною людиною. Навіть якщо ти просто притомно грав на гітарі і знав велику кількість пісень, ти тоді не було таких розваг. На будь-якій вечірці ти Бог. Да? Да. Девушки. Да. Прекрасно. А ты соло-гитара у тебя или ритм, или что? Це тоді ще було це розділення соло, ритм та інше, а мені вже, ну, мій вчитель Фалько, нема такого хлопчику, каже, є гітара. Якщо ти валиш на гітарі, ти граєш соло, ритм, риф, драйв, в залежності від того, що ти маєш вміти все. Нема такої спеціалізації у світі. Соло-гітара, ритм-гітара. Це є тільки у нас у вокально-інструментальних ансамблях. Да. Хотел спросить, кто были кумирами? Все-таки, знаешь, кому бы ты мог сказать, я вырос на ваших песнях? Или текстах? Розумієш, звісно, тоді доступ до цього був дуже ну, звужений. Знаєш, ну, звісно, ми всі жили на віршах того ж Макаревича, і на, ну, це часто було. Макаревич, Акваріум, Воскресенье. Але це, ну, ти розумієш, що це таке, як твоя... Я поважаю всіх цих музикантів, вони величезне зробили для того, щоб відійти від совка, але коли ти трохи... Мене батьки пічкали музикою не з дитинства, з пельонок. Тобто була і класична музика, така дуже велика кількість музики була навколо. Дуже велика кількість музикантів до нас приходила, ну це була тусовка людей, які потім ну, стали музичним бомондом. І в мене це було, і я чомусь розумів, це так гріє душу. І «Машина времени», все. Ну, коли ти вмикаєш Pink Floyd, ти розумієш, що щось не те. Тех, кто слушает Pink Floyd, гнать поганую метлой. Да. І Beatles, і Pink Floyd, і Deep Purple. Ну, от так от скажи, кому вдячний, всім вдячний. Я вдячний за те, що музичний світ, на якому я ріс, був безмежний. И взагалі можна було нове. Ты представляешь, как мы жили? Там просто тоже молодые, может, смотрят нас тоже, не понимают. Тогда
Это сейчас там вот в этой России, в которой большинство это все происходит, и группы, ну, как бы был Советский Союз, там все захлопывается. А тогда, наоборот, все раскрывалось. Да. И раскрывались границы, железный занавес приподнимался. Мы узнавали там новые группы, диски привозили. Полуподпольно, по-разному. Абсолютно. Там, да. Ну, більшість дисків абсолютно підпільна. І десь вночі у кого самий гарний програвач, у когось самий гарний магнітофон, це знімалося і потім з бобини на бобину, з касети на касету переписувалось. А в період мого батька це його команда називалась у технікумі «Джаз-66». І вони ще знімали з ефіру, з цих волн, знімали музику, рок-н-роли з ефірів. BBC, Сєва Новгородцев? Ну, ще до Сєва, це до Сєва було. Але по всім цим каналам західним вони з радіо знімали музику, бо хотіли це грати. Це, ну, взагалі страшне. Мы вже мали с тобой доступ через це Да, мы еще как-то ничего, еще можно было что-то достать. Правда, дорого было, но из-за границы привозили, помню, предлагали там за 20 рублей там диск, Да, за сумасшедшие деньги. Це шалені гроші. Но у меня мама получала там 150 рублей, например. Да. А вот сейчас, как ты смотришь на своих... Они все, кстати, ну, из тех, кого ты сказал, по крайней мере, россияне, они все живы и даже гастролируют. Тебе не кажется, что мы их немножко переоценивали как музикантів, як личності? Ну, насправді мені це дуже давно здається. Це не те, що а там... когда ти понял, що ти... Я ж тільки що... Я ще тоді розумів, щось не те. Щось, ну, чому вони не грають так? Не ті інструменти, не ті... А потім, коли я трохи подорослішав і зрозумів, що ми просто йшли по шляху вторинності. Тобто, наприклад, там машина времени, вона грала щось на кшталт, десь Бітлз, десь там, ну, щось, ми щось копіювали. Потім з'являлися копії, які копіювали машину времени. Потім є такий найчудовіший приклад кіно і копії кіно. Тобто оцей принцип вторинності, третинності, він досі тримає російську естраду на дні. І це шалений, неможливий успіх, що ми від них відірвалися, і ти бачиш, який розвиток отримала українська музикальна культура. Да. За 5 лет, вот последних 5-6 лет, стремительно. Ось. А ми от ці всі ностальгуючі речі, і той же Макаревич, весь рус-рок, як його називали, це те, що тебе тримають в капсулі. Тоді воно майже було прогресивним, тоді. А зараз це скільки років пройшло, а тягнуть, та давай, це ми робили, це було добре. Ти вже старий дід. Згадай про це. Не пічкай ці молодь, не розповідай, що це добре, вони вже цього слухати не будуть. І зараз, коли є вибір, і можна просто натиснути клавішу на компі і вийти в будь-який музичний світ будь-якої країни, вже нікого не обманеш, але в Росії це чомусь відбувається. Вони самі себе тримають у цієї капсулі. Слава Богу, що у нас цього більше немає. Что-то хотел тебя спросить по поводу твоей самоидентификации. Вот ты по жизни кто? Музыкант, поэт? Кто? Я по життю все. Тому що я не можу себе розділити. Я взагалі все життя, я дуже любив займатися всім, до чого дотягнусь і чим я можу займатися. Не те, що я схопився за це, а потім за це не цікаво. А коли ти несеш, як жонглер, декілька предметів і тримаєш їх у повітрі, це здорово. Тобто я мав займатися бізнесом, в мене була музична студія справжня, звукозапису. Мог займатися творчістю, і бізнесом я міг різним займатися. Так цікаво жити, розумієш? І коли в тебе декілька гранів, і ти можеш балансувати на них, ти ніколи не втомлюєшся. В тебе є з чого на що перемикатися. З віршів на музику. З музики зараз мені доводиться займатися і політикою, ти знаєш, і
багатьма речами і допомогою фронту, і все. Але це грані, це ось я такий тримірний. Не можна мене взяти, як на лист бумаги записати і сказати, оце Я и не хотел. Я просто хотел спросить, все-таки по жизни ты музыкант, наверное, большей части. Да? музикант, С музыкой связан. а музикант-поет, так. Музыкант-поэт, да. Ну, с творчеством. Я имею в виду. Да. То есть ты точно не технический. Или уже Ну, тоже? розумієш, друже, я 20-річчя керував виробництвом, яке пов'язане з судноремонтом. Це не дуже поетичні речі. У вас в Николаеве там... Так, да. але я б, ну, не тому, що я там спеціаліст, зі мною працювали тут дуже чудові люди, які вміють це робити. Ну, я, тому я, може, як кажуть, нормальним командиром був, тому що я по житті був нормальним адміністратором. Я можу це компілювати і зв'язувати всі процеси, щоб воно робило. Моє завдання, щоб все робило. Це є і в мистецтві, і в музиці. Якщо я це все правильно зв'язую, воно робить. На війні точно так же, щоб твій підрозділ був живий і нормально робив, ти маєш все правильно зв'язати, все правильно направити. Це найцікавіше. Це, розумієш, ми взагалі створюємо нові і нові світи кожен день. Коли ти пишеш, чи ти пишеш вірша, чи ти пишеш музику, що б ти не робив нове, ти створюєш якусь гілку нового світу. І яке б діло ти не робив, якщо тобі цікаво, якщо подобається, розумієш, навіть на війні це можна, ти якийсь свій світ створюєш, і він живе вже завдяки тобі, і може жити вже без тебе. И это неимоверное відчуття. Слушай, вот смотрю на тебя, и мне кажется, я, может, не угадал, а может, угадал. Ты оптимист по жизни? Да, я не можна, я із поваги к твоєму каналу сказати абсолютну форму мого оптимізму, але взагалі так. Нет, мы не имеем права унывать, это абсолютно так. Еще, ну, хочу, уже к войне подбираюсь, но все-таки кем ты был до войны и какие строил планы, если бы не было Майдана, не було війни? До війни в мене трохи змінилося вже, були важкі часи, потім це все стало виправлятися. Змінив я поле для діяльності, для бізнесу. І що в мені було? Я більше почав займатися творчістю, я писав вже там і для російської естради. Серйозно? Да. І деякі пісні. Ну-ка, розкажи-ка. Я не хочу. Ну, це ж можна знайти. Але дещо познімали з ефірів ще тоді. А дещо є, мені не соромно. Це я не розумію людей, які відмовляються від себе минулого. Да. Так? Я робив, я це добре робив. Ну, ти ж не Путіну гімн писав. Ні. Це були ліричні пісні. Мені за них не соромно. Люди задоволення від нього получали, але в 13-му році, коли це вже почалося, ще не було війни. І коли я від колег, скажімо так, по цеху російських, я побачив, як люди за мить перетворилися на щось незрозуміле, я обрізав ще в 13-му році. А кого ти називаєш колегами по цеху? Ну, примір приведи. Це люди, які пишуть тексти і музику. Я не буду нікого називати. Це просто люди, які займалися тим же, чим і я. Понятно. Тобто писали тексти і музику для... Ну, це все вже, ти ні з ким не общаєшся? Ні, як? Є дві людини, з якими я підтримую, вони мені пишуть, я відповідаю. Це дві дуже чесні люди, які дуже важко восприйняли те, що відбулося. І вони не на одну хвилину не підтримували це і не погоджувалися з цим. Це, до речі, дві єдині людини в Російській Федерації, яким я підписав книги свої. Ну, конечно, не надо говорить кому. Не буду. Але такі люди є. Ну, із творчих людей. Із творчих. Із твого круга. А з іншими дуже важко. Я просто розумієш, я вдячен цим людям за певний період життя, але потім вони перетворились на інших людей, а я на іншого.
І коли там згадували, ваш Глебушка, навестите його в окопах, он там наших пальчиків убиває. А що ваші мальчики забули в мене на Донбасі, в моїй країні? Ну, це не дуже. Ну, це очищення. Розумієш, я весь ад того, що називається російським народом, зрозумів дуже. Мені було 21 рік, я прийшов з армії, я ж одружився, і я заробляв гроші і музику, і тому потрібно було. Тут мені випала змога поїхати заробити на місяць в Росію. І я в Тюмень, Тобольськ, і я там побачив, що таке справжній глубинка, якою вони пишаються. Тобто це, ну, взагалі ніякі люди, які можуть з тобою отак от дивитися тобі в очі, а потім без всякого мотиву ти розвернешся, тебе просто засунуть ніж під лопатку. І потім він не відповість за чому. Вони живуть дійсно у бруді і дійсно внутрі бруду. Я був шокований, тому що я був вихований Радянським Союзом, великий російський народ, російська література, все. А тут бах, я приїхав, я побачив навіть, що це за народ. Без обману, без фільтрів, без нічого. І в 21 рік я зрозумів, що щось не так. Що не треба показувати там все, що бачать по телевізору і знімається в Москві, і те, що дійсно в глибинці, це дуже різні речі. Да, довольно рано. Многие до сих пор не поняли из наших Ну, на людей. жаль. Я вам раджу, я не кажу, як кажуть, поїдьте на Донбас. Съездите в Тобольск, поживите там месяц, и желательно останьтесь там, вы того стоите. Хотел бы, что, да, собственно, довоенные планы были связаны с музыкой. І з музикою, і з бізнесом, але потім раз і відрізало дуже швидко все. Ну, по-перше, після підйому Майдану, і тут ми зависли, і майже, я думаю, і в тебе було відчуття, що начебто перемога, а щось немає цього відчуття. Щось є таке, що заважає відчути. Ти який момент маєш на увазі? От після того, як збіжав Янукович, коли вже все почалося, і ще от на той межі, коли ще не відбувся Крим. Декілька днів буквально. Декілька днів, але ці декілька днів мав бути піднесення, восторг якийсь, а не було. Тому що відчуття було, що щось висить. Во-первых, хоронили погибших. Во-вторых, ощущения были действительно тревожные. Да. И мне звонили из города, где я вырос, из России, и говорили, что вы не радуетесь, бригада ГРУ переправляется в Крым. Это было в день, когда начиналась Олимпиада в Сочи. Это было 7 февраля, еще до 27-го. І я зрозумів, що нічого не закінчилось, і потім все це... А потім ми зрозуміли, що все тільки починається. Де тебе застала анексія Криму, почало війни? Анексія Криму мене застала в рідному місці. Я відправляв доньку свою, в мене був дуже важкий період. Донька потрібна, закінчувалася ця операція в Амосово у травні місяці. Ми готувалися до лікування, дуже, була загроза життю, неприємна. І все це я відправляв його до Києва, там і жінка вела до лікаря, або потім я з нею їхав. І це було, але цей день, я пам'ятаю, я чекав доньку, щоб ввести її на потяг. І я узнаю про те, що Путін заявив про це, що може бути застосовуватися війська на території України, і що в Криму почалося. В общем, в этот момент ти все понял. Поняв, і я після цього, я без всяких прикрас, я провів доньку на поїзд, я почав прораховувати, скільки приблизно буде йти, якщо будуть йти їх війська від Криму до Миколаєва, це ніщо.
Це декілька суток переходу, і я пішов рахувати, скільки в мене патронів. А, у тебя уже было У оружие? мене була офіційна зброя, Мгм. і я пішов, скільки в мене патронів і скільки потрібно взяти. Оце, тоді, після цього почалася мобілізація. Я не можу відірватися, тому що в мене на руках дитина, яку потребує, ну, це життя чи смерть. Мене жутко от У тебя весна задалась, конечно. Да. А потім, ну, вона сказала після операції, після того, як це найважкий період, вона мені одного дня сказала: папа, я не можу бачити, як ти мучаєшся, йди. Дочь благословила? Да, А да. сколько лет тогда было? Ну, тоді було 19. Ну, девушка, молодая совсем. Ну, всю войну мы не вспомним за наше время передачи. Почему у тебя позывной лентяй? Все задают вопрос, я что-то забыл тогда задать. Це навпаки. Наоборот, це, да? це Мгм. від навпаки. Ну, Це як іноді малышами називають людей, які здорові, Мене да. так називали ще. Це я приніс з собою. гражданки з собою. Тому що я вважаю, що лентяй – це двигуни прогресу. Це по-перше. А по-друге, я люблю 7 разів «отмерь, один отрежь» і люблю робити по швидкому, короткому і самому ефективному путі, щоб не переробляти двічі. І щоб не робити це довго і со вкусом. Ти перфекціоніст. Я дуже люблю ефективність. Мгм. Мені лінь займатися чимось довго і зайвим. неефективно, і робити зайві рухи, тому що я дуже ціную, що я оце доробив і можу зайнятися чимось іншим. Мені так цікаво. Сейчас я перескочу в політику, раз ти зайнявся. Чи не здається тобі, що політика – це в багатьох випадках зайві рухи? В багатьох випадках так. Але це ж залежить, ми дуже правильні речі оціночні робимо, коли кажемо про політики. Про політику і політиків. Але як це змінити? Ти прийди і роби по-іншому. Або не приходь. Ну, смотри, депутатом ты не стал, народным депутатом Да. Украины. Хотя баллотировался, да, по-моему? Да. Оно просто мест непроходное было. Не дійшло до мене. Да, Так. но тем не менее, ну, знаешь, некоторые там вот типа меня не взяли, не выбрали, я пошел дальше, так сказать, гулять и все, да. Некоторые даже с партии заходили в Верховную Раду, потому что тут А у вас потім, да. скучный утренник, пойду-ка я вот это самое. А ты, если ты говоришь, что ты человек основательный, любишь эффективность и что-то хочешь добиться для страны, как Да, я понимаю, не для да. себя, вот, то что дальше-то? Розумієш, все дуже просто. Для мене роки війни, а я на війні, саме на війні пробув 5 років 2 місяці або 6 ротацій, змінилась моя життя. Я обнулив себе, який був до, абсолютно. Полностью. Повністю. Я втратив велику кількість друзів безпосередньо. Фізично чи ментально? Ти маєш на увазі втрати бойові? В мене є власне кладовище, власне цвинтар друзів. І ще більше людей, яких я просто знав, які були поруч. Я втратив частину країни, тому що, хоча я не жив в Криму, не жив на Донбасі, але це моя частка, як ми не думаємо, чи мій мизинець, чи не мій, але коли тебе ріжуть, тобі боляче. І я змінився, я все зрозумів, склалося. Всі пазли, які я носив з собою все життя, за ці роки склалися. Це найчастіше, найчесніший період мого життя. І я не просто повірив, я знаю, що правильно. Розумієш? І тепер повернутися просто після війни, сказати, ну все, або після цього мого виходу в політику, і казати, тепер я трохи позаймаюся собою, а я міг би це робити. В мене все життя це дуже добре виходило. Я займався би бізнесом, займався би творчістю, але це буде не те, це буде нечесно. Я навіщо покинув життя, яке було, навіщо я воював, навіщо я втрачав людей, щоб все це було дарма? То есть ты еще, знаешь, если я правильно тебя понял, ты еще за тех хлопцев, которых ты І за знал них и теж. потерял, Я ты должен маю делать. закінчити цю війну.
І це не тільки безпосередні бойові дії. Ми можемо програти цю війну тут. В голові можна програти. В голові можна програти. І це буде кінцем. Це буде кінцем для особистості тих, хто з цим погодиться. Я не хочу кінця. Я готовий бити. Что для тебя конец войны? Потому что каждый по-разному говорит. Для кого-то конец войны, там, чтобы не было жертв ежедневно. Для кого-то конец войны. По-перше, кінець війни – це тоді, коли моя країна буде абсолютно вільна в своїх кордонах. До квадратного сантиметра. Нам не потрібно чужого, звісно, але ніякої, не те, що там області або району, клаптика не може бути. Знаєш, хтось цинічно каже, що, знаєте, навіть такі, знаєш, я чув навіть від проєвропейських людей таких, кажуть, ну, звісно, це погано, що ми втратили тимчасово частину території, ну, мається на увазі Крим, Ордло, але ж без більшості населення тих регіонів, дивіться, у ОПЗЖ немає шансів отримати владу. І може бути, і, ну так, ну, звісно, формально згадувати про втрачені території, але по факту забути про них. Розумієш, я бачу, згадаєте мої слова, я бачу, до чого нас ведуть. Наша влада нинішня, які б вона, кому там не здавалося, іноді правильні рухи робить, нас ведуть до референдуму, на якому нашу втомлену більшість просто спитають, а може досить, ви ж втомилися, давайте нафіг цей Крим і Донбас. І наша більшість заволає, так! Да невозможно. Ну, невозможно. Но это нарушение Конституции. Это ни один президент Украины, если он не хочет броситься с крыши, он такого не сделает. Навіщо? Це залежить від того, хто над тобою парасольку тримає. Розумієш? Нас до цього ведуть. І для нас ведуть не тільки вони. Є кластери, як любить казати чинний президент, для кожної, які втілюють ворог, втілює для тих, хто не любить Україну, для тих, хто байдуже. А є кластери для патріотів. І це найважчий і найхріновіший. А що це таке? Це про те, що нам не потрібні ці території. Вони вже як рак, вони заражені. Їх треба отторгнути, забути, і у нас все буде добре. Жодна країна, яка добровільно відмовилась від своєї частки, не вижила. Більше цих країн нема. І це самообман. Це можна це зробити, але ми будемо приречені декілька років спостерігати, як ми вмираємо. Це все одне, як ти розбитий, прости Господи, параличем і бачиш, як ти заживо гниєш. Не можна на це йти добровільно. Ну, знаєш, по-перше, я просто впевнений, що нічого цього не відбудеться через те, що є такі люди, як ти. І їх багато, і вони активні. У нас багато, так. Да. І вони не обов'язково навіть у політиці, але вони ментально стоять на... Але треба тримати очі відкритими і розуміти всі загрози. І не вмовляти себе, що цього не буде, тому що я не хочу. Ні, ми точно. Тобто треба протидіяти. Цього не буде, тому що ми будемо протидіяти, тому що ми це не хочемо, і ми зробимо так, щоб було, як ми хочемо. І попри те, як хочуть зробити ті, щоб нас не було. Ми не терпіли, ми представники народів, які ніколи не погоджувалися з тим, щоб їм казали, як бути і як не бути. Тому просто зараз прийшло дуже багато людей, які не розуміють, що таке ідентичність з власним народом. Це правда. Знаешь, что еще? Мне кажется, вот эти разговоры, у меня такие аллегории, когда люди иногда говорят это на голубом глазу. Давайте забудем и все. Ров с крокодилами. Ну смотрите. Вот у вас в семье там несколько детей. Одного из них украли бандиты. И ты такой говоришь, ну ничего страшного, дети. Ну мы же проживем без братика. Ну да. І кем виростуть ці діти, і що це буде за сім'ї? Я можу, дуже чудовий приклад. Навіть не так. Я просто продовжу. Ще алегорію упростити. Є дитина, вона вмерла. Ну, що страшно, ще одну народимо.
нормальна людина так не може. Я такое слышал, бабы еще нарожают, но Да. это там. Там. Да. А тут нам пропонують, ну що, ну буде, не це буде, буде інше, не буде іншого. Не буде. Є цільність наша. Тільки ми від неї відмовимося, це буде як самогубство. Слушай, обычно спрашивают, вот как вы характеризуете общество украинское, что вы там... А какая самая плохая черта украинского общества? Я скажу. Виправдання. Тобто у нас більшість суспільства знаходить виправдання будь-чому. І це виправдання, це хібне розуміння, хібна мудрість. Тобто я навіть ворога можу виправдати, щоб тільки йому не протистояти. Розумієш? Я можу виправдати ворога, який в мене щось сказав, і пожаліти його. Йому це от, ближче до того, що хата з краю. Ну, не тільки моя хата з краю. І це не наше, це чуже. Ми нації, що от кримська татарська нація, що Україна, це нація не дуже терпляча, це бунтарі. Але оце перебування 300 років в ярмі нас навчили. Нас навчили ті, хто нас тримав у нашийнику, навчили, як не вони розповідали нам, чому вони праві, чому все нормально. Ви навчили нас виправдовувати цей нашийник. А может быть, это, знаешь, еще такая банальная черта и у крымских татар, и у украинцев, как вот просто доброта. Я просто помню, когда Так. мы приехали в Крым, вернулись, никто не ждал, все ненавидели, все. И вместо того, чтобы как-то хотя бы одного попросить из дома, принадлежащего твоей семье в прошлом, да, мы строили рядом в каких-то палатках, их еще пловом кормили. Они... И потом за один день выяснилось, что они как не считали нас людьми, так и не считают. Доброта має мати межу, і доброта, правду сказано, що доброта Українці має добрі, бути я з ж вижу. кулаками. І наші добрі, і кримські татари добрі, я ж знаю все. Да. Але треба знати межу, коли твоя доброта починає вбивати тебе, твою країну і твоїх близьких. Це вже перестає бути добротою. Це вже дурість. Ну да, когда угроза идет твоим близким, твоей стране, причем прямая угроза такая. Да. Тобто це дуже добре цьому Руська православна церква вчить. Терпіти. Вся власть від Бога. Да. І ні, це не про наші народи, тому і відбулося, тому став можливим 13-14 рік. Ти бачиш, Росія встати з колін хотіла не тоді, коли Путін прийшов, а при Єльцині. Конечно. Тобто от вони дуже хотіли стати іншими, але як їх швидко втягнуло у зворотньому напрямку. Ты знаешь, ну, даже про Ельцина мне рассказывали люди, дипломаты украинские. Даже они рассказывали 91 год. Прям сразу после Беловежских соглашений Ельцин встречался с украинскими президентом там, и белорусским и фактически клал ноги на стол. Говорил, делайте, что я скажу. То есть они не собирались прощаться ни с Украиной, ни с Беларусью, ни с чем. Ні, ну це ті, хто у керма стояв. А так, ментально какое-то время они успокоились. Я дуже маю довіру до того, що, наприклад, російська інтелігенція хотіла свободи, але виявилося, що ця інтелігенція настільки дресована і свободу розуміє тільки, що цепок длинніший, і ти до миски, яка стоїть, миска повніша, цепок длинніший. Все. Ти подивись, як вони зараз оды поют. Да? И многие из тех рок-музыкантов, которые когда-то были свободны, бунтари, сейчас на съездах «Единой России» Путину оды спевают. Це огидно. Скажи мне, у нас время потихонечку к концу подходит. Чего ты написал в последнее время? Вот мы не виделись год, наверное, полгода. Я тобі скажу. Я багато чого написав, але зараз ми працюємо. Є такий дуже чудовий фільм Мішка Ухмана, як продюсера, «Шлях поколінь». Це художній фільм, вони зняли чудовий і документальний фільм «Трохи вище неба» про ДАП.
А зараз це фільм, яким поєднана війна УПА і нинішня війна. Там історія Два времени, кохання, да? і Ой, все. как круто, я хочу такое І посмотреть. я пообіцяв і написав дві пісні для цього фільму. Перша пісня вже записана з Козак System. Це яка? Її ще не ще немає, знаю. Ну, я можу проанонсувати її на назву. Проанонсуй. Вона називається «Свобода, наче любов». Все запам'ятав. Да. Друга пісня, вона така потужна, називається «Вбий за неї». Ми будемо співати, так сказати, військовим дуетом, але вона буде дуже справжня. І це так було цікаво працювати. Ми зробили речі у нас, які, в принципі, і інші робили, але так, як ще ніхто не робив. Ну, ты умеешь заинтриговать. И действительно, каждое твое произведение, оно какое-то, оно не похоже на другое. Ну, Вот так этим цікаво. ти такий вообще, Я да. лінтяй, я не можу одне і те робити. Так, дуже важлива річ. Диви. Є в мене побратим, живе в Маріуполі. Він зараз списаний за станом здоров'я, але це єдиний, навіть, я думаю, справжній люлькар в Україні. Мгм. Він присвятив тепер, у нього золоті руки, мопілки. себе життя. Нічого страшного. Оце трубка, Мгм. точна копія трубки, які нещодавно знайшли на розкопках на кримсько-татарському селищі Стоянці. Класс. І він зробив дві копії, і я двом друзям своїм привіз. От вибрав таку, це тобі, Мгм. і одна Ахтему. Це не обов'язково її курити, Та але ні, ну це ти красиво. потримай це в руках. Це артефакт справжня. такий. Це ці трубки в Стоянці точно більше 300 років. Тобто це із тої історії твого народу. Так, я... А там в мене лежить, я кожен раз, я вже давно трубки дуже курю не часто, але купую, тому що я відчуваю, коли я беру козацьку люльку, Мгм. я відчуваю щось те, що мене зв'язує. Знаєш, що таке? Це багато гравюр, я можу там навіть загуглити, де кремли сидять у кав'ярні, кав'яхане, це називається кав'яхане. І у них такі, ну, за формою такі, може, трохи Ні, вони довше, там бувають да, різні, різні, да. так. І вони сидять, і там мовчки п'ють каву, і тихо-тихо курять. В цьому дуже багато філософії Напевно. і світ. Дуже дякую. Це класний подарунок. Привіт і подяку автору. Я Передавай. передам. Це Саша Жуков, чудова людина. І я радий, що тобі сподобалося. І десь наш там Ахтем підслухав, а тепер будемо Дякую. мучитися. Дякую. Гліб Бабіч був у нас в гостях. Неймовірна людина. Слухайте його пісні. Слідкуйте за його творчістю і за політичним шляхом, який він сам собі обрав. І я дуже радий, що в нас такі друзі справжні. Спасибо всем, кто смотрит наш канал, кто помогает нам донатами, в том числе через Patreon. Это очень правильно, надежно, удобно постоянно помогать каналу, который вещает для вас и который не имеет никаких средств других поддержки, кроме как от своих зрителей на данный момент. Ну и смотрите АТР. До новых встреч в эфире.